президент Порошенко має намір поновити Давіда Саквареллідзе та почати широку дискусію щодо кандидатури нового генпрокурора, аби обрати професійну і незалежну людину. У цьому Петро Олексійович запевнив американську владу, а розповів про все це посол США в Україні Джефрі Пайет. Цього тижня український президент літав до Сполучених Штатів вже втретє за час своєї каденції, зустрічався із найвищими посадовцями, представниками МВФ, адже поновлення кредитування для нас тема номер один. Зустрічався з віце-президентом Джо Байденом, а от з Бараком Обамою поговорив цього разу лише на полях саміту з ядерної безпеки. Американці вкотре підкреслили, що чекають від України реальних результатів реформ. Відставку Шокіна сприймають як добрий знак, але вимагають, аби ми не поміняли шило на мило. Для відновлення ж кредитування МВФ, як мінімум, треба розв'язати нинішню політичну кризу. Президент Порошенко під час своєї промови в Конгресі США запевнив, що прагнення до реформ у нього є, і він зробить все від нього залежне. Давайте зараз послухаємо пряму мову. Я очікую, що протягом лічених днів або навіть годин нова коаліція в українському парламенті з'явиться і запропонує нову кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Я абсолютно впевнений, що вихід з парламентської кризи вже дуже близько. Швидше за все, він буде знайдений цього тижня. Поки президент був у Сполучених Штатах, його соратники в Україні дійсно шукали виходу із політичної кризи і пропонували різні варіанти збереження коаліції. Поки жоден успіху не дав, але глава президентської адміністрації Борис Ложкін запевняє, що новий склад коаліції визначиться в найближчі дні. Усі підкилимні деталі знає Володимир Соколов. Переговори про нову коаліцію вийшли на фінішну криву. Але куди вона заведе, ніхто не знає. Ви в коаліцію входите? Ми в опозиції. Питання ціни. Умови не змінилися. Ми готові на все. Що заважає політикам створити парламентську більшість? І який варіант найбільш реальний? Коаліція на двох, на трьох чи на чотирьох? Частина Народного фронту готова на такий сценарій. А також навіщо блок Порошенка позбавив Єгора Фірсова та Миколу Томенка депутатських мандатів? Уже зовсім подебільно. Нинішній пленарний тиждень в Раді почався зі скандалу. До сесійної зали охорона парламенту не пустила двох депутатів. Точніше, як з'ясувалося, більше не депутатів. Напередодні на партійному з'їзді БПП скасував їх реєстрацію за те, що вийшли з президентської фракції. А ЦВК з рекордною швидкістю позбавила мандатів. Я думав, що буде рішення суда, попитка протягнути через голосування в парламенті. Но не рішення з'їзду, на основі цього приймає рішення ЦВК і руководитель апарату не впускати мене в парламент. Ну, це абсурдно. Аби сказати прощальне слово з трибуни парламенту, Фірсову довелося прориватись з боями і за підтримки соратників. Колеги, екс-депутат позбавлення його мандату назвав політичною помстою за критику влади. І був здивований, як швидко це провернули. Буквально за ніч з його робочого місця навіть табличка з прізвищем зникла. Як той казав класик, уже зовсім по-дебільному. Не німножко, а зовсім по-дебільному. Це якби чисто політична історія. Політична історія, яка матиме наслідки. Тому що зрозуміло, що я без шуму і крику, звичайно, я буду рішення це оскаржувати. Микола Томенко вже звернувся до Вищого адмінсуду і обіцяє дійти аж до європейського. Бо вважає, що мандат у нього забрали з порушенням Конституції. У ЦВК своє рішення нам коментувати відмовилися. А юристи назвали його недемократичним. Хоча й визнали, якщо депутат сам вийшов із фракції політичної сили, за списком якої був обраний до парламенту, то 81 стаття основного закону дозволяє забирати мандат. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли є норма Конституції, яка не відповідає європейським стандартам. Крапка. Про це три рази сказала парламентська асамблея Ради Європи, декілька висновків Венеційської комісії. У БПП посилаються виключно на Конституцію. А експерти чистку депутатських лав називають показовою профілактикою. Під час формування більшості, де кожен нардеп на рахунку, фракції потрібна дисципліна. Якби могли, то мандата позбавили Віктора Чумака.
але він недоторканий. Я мажоритарник, а в моєму випадку або випадку мажоритарника це зовсім по-іншому. Треба скасувати результати виборів на окрузі. А це неможливо. І буквально наступного дня замість Томенка і Фірсова нардепами стали Дмитро Білоцерківець і Олександр Бригинець. Зобов'язуюсь всіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Останній заявив, що його не мучить сумління за те, в який спосіб отримав мандат і замість кого. В даному випадку йдеться про те, що якщо не заходжу я, замість мене заходить наступна людина. Якщо не заходить наступна, заходить наступна. Я вважаю, що я краще. Але й з новими слухняними депутатами 226 голосів для створення більшості поки немає. Хоча надія цього тижня з'явилася. Після зустрічі президента з лідеркою Батьківщини в понеділок, вже у вівторок у Раді чекали на оформлення коаліції. Як раптом щось знову пішло не так. Це просто ганебна політика, коли люди замість того, щоб міняти прем'єра, висувають нові вимоги. За словами Юрія Луценка, у Батьківщині за ніч передумали. І несподівано зажадали ухвалення 18 законів. Хоча раніше список їхніх вимог начебто був скромніший. Я прошу сьогодні засоби масової інформації спростувати абсолютно неправдиву інформацію, що Батьківщина поставила якісь нові умови. Якщо не міняється стратегічний курс розвитку країни, ми не маємо змісту і сенсу взагалі думати про те, щоб іти в цю коаліцію. Насправді ж у Батьківщині бояться китка. Мовляв, після того, як вони оберуть Гройсмана прем'єром, про їх законопроекти забудуть. А в чесне слово своїх майбутніх партнерів не вірять. Ця коаліція, насправді, потрібна для одного, щоб виконати конституційну норму, подати прем'єр-міністра. Самопоміч же і взагалі усунулася від переговорів. Ми в опозиції. А фронтовики, після того, як їм показали кандидата в прем'єри, вимагають ще й дієздатної більшості. Ми готові на все. У нас є діючий прем'єр, і ми кажемо, ми готові піти. Ми готові вам допомогти створити коаліцію. Та ми перші підписи поставимо під цим. Ну тільки доберіть інших, будь ласка. І тоді в БПП і Народному фронті увімкнули план Б. Коаліція на двох із залученням позафракційних. І процес пішов. У фракцію БПП вже вступили три депутати. Ті, що пройшли до Ради за списком самопомочі, але були виключені з фракції. Зараз державі не потрібні перевибори. В першу чергу ми маємо думати про те, що буде завтра. У кулуарах парламенту їх одразу назвали тушками. Але Юрій Луценко не згоден з таким формулюванням. Тушки, мовляв, це ті, хто за гроші, а ці приєдналися за ідею. Тушками були депутати, які виходили з фракцій самостійно і приєднувалися до інших. Це грубо суперечить Конституції. Конституція таких депутатів вимагає позбавляти мандату, що ми й зробили. Але чи немає тут подвійних стандартів? З одного боку, фракція БПП виключила зі своїх лав тих, хто обрався за їхнім партійним списком, а з іншого прийняла тих, хто обрався за списком іншої політичної сили. У 2010 році першим кроком до антиконституційного перевороту було рішення Конституційного суду щодо можливості тушкам заходити до коаліції депутатських фракцій. Сьогодні ми маємо цю ж ситуацію тільки в нових умовах. Щоправда, Сергій Лещенко усе це називає грою, аби вгамувати апетити Батьківщини. Це спроба збити, скажімо так, ціну, яку поставила Тимошенко, яка вже зараз, ведучи коаліційні переговори, насправді вона вже виборчу кампанію веде. Каже, що тільки 18 законів, потім я вхожу в коаліцію. І все ж сценарій, за яким би коаліція створювалася на двох, таки існує. Як стверджують наші джерела в Народний фронт, готуються вже увійти кілька нардепів-укропівців, орієнтованих на Ігоря Коломойського. Є розуміння того ж Коломойського, що да, не вдасться отримати Арсенія Петровича, тому краще зараз домовитись. Народний фронт буде фактично системою стримування противаг для Порошенка. Ніякої монополії не буде. Гройсман на чолі на посаді прем'єра не означає контролю над цим урядом. Да, в будь-який момент Коломойський, Народний фронт можуть зруйнувати цю комбінацію. Поки ж для створення коаліції
коаліції бракує лише 4 багнетів. А втім, фахівці не відкидають і ще один варіант, на якому дуже наполягають фронтовики. Входження в коаліцію радикалів Олега Ляшка. Та вони мене дістали своїми дзвінками. Я жінку менше бачу, ніж Яценюка, Порошенка, Гройсмана. У мене вже від них в очах миготить. Якщо ж серйозно, то в новій коаліції Олега Ляшка могла влаштувати одна лиш посада – спікера Верховної Ради. Але ж ніхто не дає. З Ляшком можна домовлятися. Це справді, з нами завжди можна домовлятися. Питання лише в ціні. Ціна дуже невелика ціна. Але якщо жоден із згаданих варіантів не пройде, то з коаліції погрожує вийти навіть блок Порошенка. І тоді увімкнеться лічильник на дострокові парламентські вибори. Утім, ставки на такий сценарій невисокі. Розв'язку в остросюжетному серіалі «Прем'єр і коаліція» політики обіцяють наступного пленарного тижня. А поки усе ще тривають перемовини і торги. Володимир Соколов, «Факти тижня».